Російські окупанти продовжують вчиняти злочини проти народу України, здійснює ракетні обстріли населених пунктів, цивільної інфраструктури та об'єктів промисловості, в тому числі і хімічно небезпечних. Так сьогодні був нанесений авіаційний удар поємностям з азотною кислотою одного з хімічних підприємств Луганської області. В результаті вибуху в повітря потрапили отруйні речовини. Склалась реальна загроза хімічного забруднення цілого регіону. Цим цинічним обстрілом російські загарбники ще раз продемонстрували Україні і світу, що не зупиняться ні перед чим. Вони вже заплюмували себе військовими злочинами, що мають на меті знищення нашого волелюбного народу. Та російські безчинства неодмінно отримують невідворотне покарання. Збройні сили України продовжують стримувати агресора та з честю і гідністю виконувати свій обов'язок і захисту батьківщини. Разом переможемо. Слава Україні!